Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Неочікуваний візит президента та верховного головнокомандуючого Володимира Зеленського у Дніпропетровську область та безпосередньо до Дніпра – це, безперечно, головна подія останніх днів. На Дніпропетровщині голова держави відвідав передові позиції Збройних сил України, поспілкувався з нашими захисниками, вручив їм нагороди, а потім прибув у Дніпро у лікарню імені Мечникова, де відвідав поранених воїнів. Дуже багато хто з місцевих політичних гравців із великою цікавістю стежили за тим, з ким же публічно зустрінеться Володимир Олександрович під час свого візиту. Ніяких несподіванок, як на мене, не відбулося. З місцевих посадовців із президентом зустрілися голова обласної військової адміністрації Валентин Резниченко та голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Самого Володимира Зеленського під час цієї робочої поїздки супроводжував голова Офісу президента Андрій Єрмак зі своїм заступником Кирилом Тимошенком. У Дніпрі ж під час відвідування обласної лікарні імені Мечникова поруч з президентом був головний лікар Сергій Риженко. А от керманичі Дніпра до Володимира Зеленського допущені не були. Хоча деякі телеграм-канали і повідомляли, що Геннадій Корбан начебто докладав максимум зусиль для того, аби опинитися поруч із верховним головнокомандувачем. Для іміджу Геннадія Олеговича це було вкрай важливо. Мовляв, пану Корбану таким чином треба було продемонструвати, що створений ним штаб територіальної оборони Дніпра – це не якесь потішне утворення, покликане лише слугувати йому інформмайданчиком для перебування в публічній площині, а дійсно серйозна структура, яка має безпосереднє відношення до оборони. Коли я прочитав низку подібних повідомлень, то, чесно кажучи, поставився до них скептично. Ні, в забаганках пана Корбана я не сумнівався, як і в тому, що така поява дійсно б сприяла укріпленню його іміджу. Це все зрозуміло. Незрозуміло тільки, навіщо це Володимиру Зеленському – працювати на імідж Геннадія Олеговича за рахунок власної репутації та надавати вагомості його штабу. Тут навіть Кирило Тимошенко, головний зв'язківець між дніпровським тандемом та Офісом президента, не міг би нічого організувати для пана Корбана. І останній, як людина розсудлива, мав би це чудово розуміти – тож повідомлення про спроби Геннадія Олеговича супроводжувати Володимира Олександровича мені, чесно кажучи, здалися фейком. Нереально. Але у п'ятницю Геннадій Олегович не з'явився на місцевому телебаченні зі своїми традиційними щотижневими настановами бойовим генералам та керманичам військових адміністрацій стосовно того, як їм вести війну. А саме в цей день Володимир Зеленський був у Дніпрі. Невже пан Корбан дійсно до останнього чекав, що його запросять на зустріч із президентом? А от мер Дніпра той взагалі все пропустив. 3 липня Борис Філатов відбув на міжнародну конференцію в швейцарське містечко Лугано. Захід завершився 5 липня. Але до рідного міста Борис Альбертович повертатися не квапився, що взагалі характерно для деяких українських політичних діячів. Згадаємо хоча б екс-президента Петра Порошенка, який домігся з великим скандалом, з 3-ї спроби, щоб його випустили із країни на саміт Європейської народної партії в Роттердамі. Але коли саміт завершився, Петро Олексійович не став поспішати вертатися в охоплену війною Україну, а продовжив подорож. У результаті опинився в Англії, де разом зі своєю родиною і був помічений журналістами в одному із дорогих ресторанів Лондона. Про Бориса Філатова теж майже тиждень нічого не було чутно. Візит президента у Дніпро він взагалі ніяк не прокоментував і публічно на цю подію не відреагував, що й не дивно з урахуванням його зникнення. Сам же Володимир Зеленський, повертаючись потягом вночі з Дніпра до Києва, підсумував зустріч із керівниками регіону так. Сьогодні весь день працював на виїзді в Дніпрі та в області, в Кривому Розі, був на передових позиціях
нашої оборони на Дніпропетровщині, заслухав доповіді командирів, подякував від імені всіх українців, нашим хлопцям, дівчатам, які тримають область. Вручив золоту зірку герою України, підполковнику Олегу Руцевичу, командиру танкового батальйону, завдяки його особистій хоробрості, його підрозділ без втрат вийшов з оточення і в бою знищив російську диверсійну групу. Дуже сильна людина, відчувається. Відвідав Дніпрі знамениту лікарню імені Мечникова, щоб особисто подякувати нашим особливим героям, усім лікарям, медичним сестричкам, які щоденно з 24 лютого і з 2014 року рятують наших військових, цивільних після поранень. Провів усі необхідні наради з керівниками Дніпропетровщини в цілому і Криворізького району, зокрема, як військовими, так і цивільними. Безпека, економіка, соціальні питання. Посадовці повинні робити не просто все можливе, а значно більше, ніж навіть можливо, щоб і в таких воєнних умовах гарантувати людям нормальний рівень життя. Повертаюся в столицю. Будемо сподіватися, що місцеві керівники почули президента. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!